перелік птахів, які першими повертаються із теплих країв. З приходом перших теплих днів перелітні птахи повертаються до рідних країв. Вдома на них чекає багато роботи – будувати гнізда та виводити пташенят. Найпершими в місця свого проживання повертаються трясогузки, граки, шпаки, жайворонки, лебеді, дрізд, зяблики, шуліка, качки, гуси, чайки, журавлі, кулики, піночки, горіхвістки, вальдшнепи, лісові ковзани, ластівки, мухоловки, солов'ї, стрижі, та вивільги.